відміненій. У Польщі в Вроцлаві моєї племінниці Василі художники. В Тобольську в Росії теж є син, теж художник. Як бачите, все це генофон, все це спадковість. Зрозуміло, що життя так склалося, що Володя зробив дещо багато завдяки своїй настійливості, за своєму вмінню. Мої діти, всі троє, вміють малювати. Дружина моя дуже гарна, вміє вишивати. Правда, сьогодні вона лежить хвора. Але наша хата, наша оселя прикрашена гарними рушниками, гарними картинами вишитої її праці. Дуже таку, добру справу навчила і вчила дітей. Є в нас роду і Володів дядько, Борис Іван Германович. Умілись на всі руки майструвати для жінок прикраси із кольорових металів, вміє і грати, і хороший майстер фотографії. У 58-му році за свої нариси і оповідання в районній газеті «Заряд комунізму» я отримав премію «Фотоапарат Сміна». Звичайно, вчився, я володів вдома. Ось я приросли діти і опановували мистецтво фотографії. Згодом ми купили ФЕД, Київ-3А і так далі. І всі діти у мене вміють малювати, фотографувати і робити все таке, що вони цікаві, людям належне. Я вам скажу, що в селі це так же і легко все це було. Але все-таки виховувались вони на наших традиціях українських, з любов'ю до неї України, з любов'ю до своєї родини. Я вам скажу, що не так ще все легко, як здається. Здавалося б, що у долі художника немає ніяких перешкод. Прийшов собі, фотографую, малюй і так далі. Але я хочу вам переповісти, сказати істину, що порою її і небезпечно. Я Володю часто підвозив своїм москвичом на Житомирщину, де моя мешкала матуся. А я візьмів на початку 2000 року поїхали по району. Ми переїхали Вишеньку, і там збоку село Малий Острижок, ціла руйнація. Стоять дерева переповсобочені, хати розвалені, кілька різних хаток стояло, які ще мали трошки вид, а одну із хат син став і намалював її таку українську привабливу. Але десь на наше лихо взялися два дуже мордовороти із дробовиком. І зразу до нас підійшли. І так, чому сюди появились? Документи, гроші. Я вам скажу, що я не розгубився, тому що я такого ніколи в житті не бачив. А після, каже до мене, один із цих молодиків, давай ключі від машини. У мене лежали вони в кишені, але я кажу, що мої ключі в машині. Володя мені шепнув, тату, заводь машину. Вона десь за 100 метрів стояла. Я пішов заводити машину, і коли я розвернувся, побачив цілу картину. Молодики лежали обидва на землі, рили носами, а Володя їхнього дробовика гатив в такий здоровенний камінюка. І на сам кінець я під'їхав на прощання. Він їм подав стільки одного з кола погнутого на пам'ять металобрух. Так що бувають і такі невдалі спроби.